in recognition of his personal memoir that not only testifies to the human rights violations committed by the Russian Federation, but also exposes the truth behind the existence of unofficial prisons, illegal deprivation of liberty, and torture carried out by the occupier in the city of Donetsk, the Peterson Literary Fund 2023 Translated Book Award is presented to The Torture Camp on Paradise Street. It is translated from the original Ukrainian into English. Stanislav Asayev, author, Zanya Tomkins and Nina Murray, translators, published by the Ukrainian Research Institute at Harvard University. The book chronicles Asayev's firsthand experience in a modern-day concentration camp overseen by the Federal Security Bureau of the Russian Federation, FSB. In the 2 years of his illegal imprisonment in an industrial factory called Izolyatsiya, Asayev and his fellow inmates have endured horrific psychological and physical abuse, torture, denigration, endless fear, and agony. This is the story of an individual who is vulnerable to the arbitrariness of first and foremost armed criminals, a story of survival in a place where all mechanisms of civilized humanity no longer function. It is a story of hope to remain human in the most inhumane conditions. The captivity has forever altered the outlook of the author's life, yet it did not leave him helpless or defeated. The book's author, Stanislav Asayev, is currently in Ukraine and he's unable to travel to Canada, but he has sent a personal message by video. Вітаю, шановні члени літературного фонду імені Петерсена, шановні учасники цьогорічної церемонії нагородження. Дозвольте мені перш за все подякувати за цю високу честь бути сьогодні серед переможців цьогорічної премії зі своєю книжкою «The Torture Camp on Paradise Street». Як ви розумієте, я, на жаль, не зможу бути особисто присутнім на церемонії нагородження через російську агресію в Україні і через те, що я мав долучитись до лав Збройних сил України. Але я б хотів в своєму короткому виступі підняти, як на мене, дуже важливе питання, про що йдеться війна сьогодні, яка відбувається на території України. І мені здається, що моя книжка якраз дуже чітко відповідає на це питання. Адже сьогодні є дискусія про перемовини з Російською Федерацією, яка лежить, безперечно, у політичній площині. Але ми забуваємо про гуманітарну площину. Ми забуваємо про те, що на окупованих територіях України, незалежно від того, це території Донбасу, чи це території півдня України, чи навіть це території півночі, які вже на сьогоднішній день, слава Богу, звільнені, скрізь, де є Російська Федерація, там є тортури, там є підвали, і там є фактично фільтраційні та концентраційні табори. І місце, в якому я провів 2,5 роки свого ув'язнення через свою журналістську діяльність на окупованій частині Донбасу, це місце має чітку назву «Ізоляція», це дійсно сучасний концентраційний табір Російської Федерації, в якому я провів 28 місяців, і за ці 28 місяців я бачив численні тортури, тортури електричним струмом, як жінок, так і чоловіків. Приниження людської гідності, сексуальне насильство, вбивства полонених або, можна навіть чіткіше сказати, цивільних заручників, важкий примусовий фізичний труд. Тобто цілий набор воєнних злочинів, за які безпосередньо несе відповідальність Російська Федерація. Це місце ізоляція, про яке йдеться у моїй книжці «The Torture Camp on Paradise Street», існує з 2014 року, по сьогоднішній день. У 2024 році буде 10 років, як на території Європи, як на території України, нехай і окупованій, існує сучасний концентраційний табір, де не діють жодні не те, що юридичні закони, навіть закони гуманітарного права і просто людяності. Тому, коли на Заході зараз починається дискусія про те, що з Російською Федерацією треба якось домовлятись і треба знижувати підтримку України, я би хотів нагадати, що є ще гуманітарна площина цієї війни, і що кожен снаряд,
Кожен долар, який іде на підтримку України, вони йдуть на те, щоб ізоляція, цей концентраційний табір, не накрила всю нашу країну і не накрила потім всю Європу. Треба розуміти, що це не тільки війна України. Це війна за цінності, цивілізаційні цінності цивілізованого світу. І тому, я думаю, що моя книжка якраз дуже чітко дає відповідь на те, чи можливі взагалі перемовини з сьогоднішнім режимом Володимира Путіна та з його оточенням. Адже якщо ми йдемо на будь-які компроміси з Російською Федерацією, і навіть територіальні, і залишаємо її частину території, як на цьому наполягають навіть деякі європейські політики, ще існують люди. Люди, які залишаються в підвалах, яких продовжують катувати і будуть продовжувати катувати тільки за те, що вони українці. Чи можемо ми погодитись на це? Я думаю, що будь-яка цивілізована людина скаже ні. Саме цим, мені здається, важлива моя книжка. І я сподіваюся, що в тому числі політичний сегмент і Канади, і Сполучених Штатів, і взагалі англомовного світу, який ще не знайомий з таким місцем, як ізоляція, може дізнатись про нього саме з мого твору, і це буде певним вкладом в те, щоб продовжувати підтримку України і надалі. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!